штрафи за музику російських виконавців у публічних місцях можуть підвищити. Відповідний законопроект вже винесли на розгляд до Верховної Ради. Документ пропонує підняти стягнення в сотні разів – до 8,5 тисяч гривень. Чи допоможе це позбутися російської музики у громадських місцях – спитаємо в народних експертів. Деяких чую, це, знаєте, коли збираються там в бесідках всяких на пляжах, особливо в клубах, які якось дуже багато чую російської музики і т.д.т.п. Я особисто ні, не чула. Скільки де я гуляю з дітьми, ми нещодавно приїхали з Києва, там були по справах, і я не чула такого ще, не зіштовхувалася з такими проблемами. А в громадських ні, тільки от в авто їдуть, гучно слухають. Натикаюсь зараз не дуже часто. Не дуже часто, слава Богу, але буває. Не то, щоб дуже часто, але я її чую, вона є. Я зараз не буваю в публічних місцях, але коли їде транспорт, навіть буває в автомобілях, чуть голосно, і мене це дуже роздражає. Періодично, так, останній раз вже зробили замечання. В останнім часі ні, не чула. Мене дратує російська музика в публічних місцях. Правильно роблять. Чому досі людство у нас слухає музику агресора? Я не знаю, як я ставлюся до того, що Верховна Рада зробить штрафи, але я негативно ставлюся до прослуховування російської музики у публічних місцях. Ну, я вважаю, що кожен має право вибирати, що йому слухати. Можливо, в публічних місцях так треба заборонити, ну, насчет штрафів – це занадто. Пускай слухає, хто що хоче. При чому тут язик? Это же предпочтение, кому что нравится, то пускай так и делает. Отрицательно отношусь, потому что я русскоязычная, и мне хотелось бы слушать на своем языке музыку. Нормально отношусь. Но мы российскую музыку зараз не слушаем. Глупость какая-то. Чего? Ну, потому что ну, музыка, це музыка, и слушаешь душою. І буває, і не подивися, якою мовою. Я живу в свободній країні, і по Конституції маю право бути свободним. Любу музику слухати і так далі. Дуже позитивно. Російська музика не повинна бути присутня взагально в містах. Ми всі платимо велику... Не ми платимо, а хлопці наші гинуть. Тому ми повинні перейти на українську мову, ми живемо в Україні, це нормально. Нам ніколи слухати російську музику, правильно?